Заручники карантину вночі з Києва до опорної лікарні Дніпра доправили 55 українців, які прибули з Риги. Люди пройшли карантинний контроль, і ознак респіраторних хвороб у них не виявлено. 9 подорожувальників забрали представники Запорізької облдержадміністрації, мешканців Дніпропетровщини, попри дозвіл епідеміологів, на домашню самоізоляцію не відпустили. З автобусу до обсервації 44 подорожніх із Латвії тимчасово мешкатимуть в одноповерхівці на околиці Дніпра. Олег розповідає про ізоляцію. Тут і мови не йде. В одній кімнаті по троє. Ніяких симптомів, температур, кашлюватих людей, нікого ні. Якщо ми ще пробудемо якесь час тут 2-3 дні і хтось заболіє елементарними простудними заболіваннями, тут будуть всі. Коридори, душова і кухня теж спільні. Після ремонту здание, то есть на полу у нас песок, у нас нет ни веника, у нас нет тряпки. Одна плита четырехкомфорочная, то есть металлические кружки у нас, нет микроволновки. Мы не можем даже ни подогреть пищу, ни разогреть и так далее. Мы второй день просим полотенца, у нас нет даже полотенец. Лікарів, а з ними й тестів на COVID-19, їжу та трохи питної води, продовжує Олег, тутешні дочекалися тільки надвечір. На питання, чому мешканців Запоріжжя відправили додому. А жителі Кривого Рогу, Марганця, Нікополя, Дніпра, Авдіївки та Першотравенська лишатимуться тут, в облраді відповіли так. Перше рішення обласної санітарно-епідеміологічної станції було відправити всіх людей, які не мають симптомів. В нашій групі жодна людина не мала симптомів. По домам в режим самоізоляції. Було, на мою думку, абсолютно незрозуміле рішення міської влади міста Дніпро. Вирішили, що людей цих не можна відпускати по домам. У міськраді таке рішення коментувати не квапляться. Звістку про нових сусідів місцеві почули від журналістів. Втім, і натяків на переляк немає. Такого, мені кажеться, не буде, як було в Полтаві. Ми всі здраві люди, всі розуміємо, що якщо б ми десь там оказались в другому місці, нас куди треба ж кудись людей десь ізолювати. Скільки мешканцям регіону доведеться жити в обсервації, ані в обласній раді, ані в міській не відповідають. Тим часом, бодай через журналістів, люди просять. Нам потрібні средства по уборці поміщень елементарні, нам потрібні відра або тазики, тому що нам треба постирати речі першої необхідності. Перше, наперед, врачебна консультація. Тести на коронавірус будуть готові протягом доби, йдеться на сайті обласної ради. Там таки зазначається, що в залежності від результатів людей або відправлять на самоізоляцію, або на лікування. Вероніка Орлова, Андрій Сергєєв. Новини на Д1.